1500 кілометрів подолають на велосипедах четверо ветеранів війни в Афганістані та сучасної російсько-української війни. Фінансує цей захід Міністерство ветеранів України. Маршрут велозаїзду – Ужгород-Маріуполь. Проїдуть ветерани через 11 областей і в кожній матимуть зустрічі з побратимами. Старт 16-го, фініш 28 серпня. Наступного дня, 29 серпня, учасники велозаїзду візьмуть участь у Дні пам'яті захисників України. Мета нашого велопробігу, по-перше, це вшанування наших героїв, а також поряд з цим, це показати приклад, показати, що є ветеранський спорт. Наше міністерство зараз розвиває такий напрямок, у нас є в роботі, як спортивна реабілітація. Що це таке, я відчув на собі особисто після Афганістану, десь загалом провів більше півроку в госпіталях, після чого задумався у своєму здоров'ї, почав займатися. І, до речі, і раніше займався, бо я служив в десанті, фізкультурою і спортом. Велосипед, після того, як я вийшов на пенсію, я прослужив 36 років в Збройних силах. Став для мене таким і хобі, і одушиною. Це для мене і реабілітація, і медитація, і все, що завгодно.